Всем добрый день! Мы сейчас находимся в ортодонтическом кабинете, и наши прекрасные Влади установили брекеты на верхнюю челюсть. И для того, чтобы вы услышали, насколько меняется дикция, Влада нам расскажет стишок или что-то интересное. Десь у клубі виступав лектор із столиці, вчив людей, як піднести урожай пшениці. Як з'ясовано була істина остання, лектор звично запитав, в кого є питання? До трибуни підійшла жінка Василина. Ви, пожалуйста, скажіть, що це за бобина? Взяв бобину вчений муж, довго роздивлявся. От так штука, от тулип, от тобі попався. Витер хусточкою злак, в рот до зуба суне, раз куснув, а потім ще, та у бік як плюне. Що за витівки такі, грім на тітку мече, що ви тичете мені, це ж дреже овече. Тітка дивиться в лице, сміх її аж трусить. От так вчений чоловік, що не дай розкусить. О, дуже дякую. Владусь, тепер улыбнись, пожалуйста, для нас, мы покажем, какие у тебя красивые брекеты и прозрачные сапфировые брекеты и разноцветные резиночки. Спасибо тебе огромное, приходите к нам в гости. Хорошего вам всем дня!